Наразі ми знаходимося в приміщенні електронної бібліотеки. Час роботи бібліотеки з 12 до 20 години, крім вихідних. Ліворуч для користувачів зручний гардероб, праворуч інформація для користування. Проходимо далі. Рушимо по абонементу обслуговування студентів 1-3 курсів навчальної літератури. Перед вами сучасні стележі для зберігання книжкового фонду бібліотеки та формуляри студентів із переліком книг, які вони отримали для на користування від бібліотеки. Проходимо далі. У нас дуже велике книгосховище. Рушимо. Це перед вами кімната відпочинку для працівників бібліотеки. Наша будівля триповерхова. Нижній поверх – це велике книгосховище, а ось саме підняття великої кількості підручників можливо завдяки двом ліфтам, які з'єднують усі поверхи. З 11-го року в бібліотеці введена електронна книговидача підручників. Процес супроводжується повним штрих-кодуванням фонду навчальної літератури, базується на компіляції роботи професійної автоматизованої бібліотечної системи та програмного модуля, автором якого є інженер-програміст нашого університету. Автоматизоване робоче місце обладнане сучасною комп'ютерною технікою та необхідним приладдям – книжковим сканером, чековим принтером. За допомогою останнього в паперовому вигляді студентів надається інформація про наявні у нього книги, чек, яке закріплюється підписом студента та друкується логін-пароль. Починаючи з 12-го року, усі студенти нашого вузу отримують пластикові читацькі квитки. Переваги такої форми книговидачі – це скорочення термінів обслуговування, оперативна генерація та надання логіну та паролю для організації віддаленого доступу до електронної бібліотеки, створення власного кабінету, користувача студента, де у будь-який час він може переглянути та відокремити видання, які треба повернути до бібліотеки. Рушаємо далі. Наступна наша локація – абонемент для студентів старших курсів. Він також має подсобний та активний книжковий фонд для забезпечення підручниками та посібниками. Абонемент також облаштований необхідною комп'ютерною та офісною технікою. Література, що зберігається в цьому фонді, надається старшокурсникам під час вивчення циклових клінічних дисциплін. Наразі перед вами саме приміщення обслуговування користувачів, де студенти отримують підручники та знайомляться з правилами користування бібліотекою. Рушимо далі. Зараз ми познайомимо вас із другим поверхом бібліотеки. Другий поверх бібліотеки вітає нас великою читальною залою на 125 робочих місць. Зала обладнана безродовим вільним зв'язком Wi-Fi, робочі міста користувачів для зручності обладнані локальним підсвітлюванням. На виставковому стенді представлені видання OnMedu в паперовому та електронному вигляді. Відокремлена комп'ютерна читальна зала надає користувачам можливість попрацювати з необхідним матеріалом безпосередньо в бібліотеці, використовуючи мережні локальні документи, бази генерації університету та доступи до наукових та навчальних баз даних. До послуг користувачів, зокрема, велика база навчально-методичного контенту «Матеріали кафедр», де у повному тексті для користувачів IP-діапазону університету надається весь масив для плідної самопідготовки. Сервіс бази дає можливість так завантажувати необхідні документи віддалено. Також для авторизованих читачів, студентів та викладачів доступна для користування та завантажена повна текстова база навчальної літератури як очно в бібліотеці, так і віддалено, використовуючи пошукові опції електронного каталогу. Для користувачів, які займаються науковою діяльністю, пропонується доступ до міжнародних науково-метричних та інформаційних баз даних. Усі сервіси та послуги, а також оперативна інформація надається на блозі бібліотеки. Це віртуальний бібліотекар, наші послуги, присвоєні індексів УДК, це онлайн-послуга, і наші ресурси, віртуальні виставки, бібліографічні показчики, і, звичайно, наш самий великий потужний ресурс – електронний каталог. Бібліотека продовжує сканування стародруків для створення цифрової колекції електронних текстових еквівалентів унікальних раритетних видань кінця 18-го
початку 19 століття. Наразі всі видання, що переведені в електронну форму, а їх вже більш ніж 350, у доступі для перегляду та завантаження з електронного каталогу в режимі 24/7. Задля формування такого унікального контенту наш університет – перший серед медичних ВНЗ, який придбав свого часу професійний книжковий скатер, сканер ATIS BookSnap. Рушаємо далі. Пропонуємо знову пройтися по нашій читальній залі. Як бачите, її стіни прикрашають барельєфи та портрети корифеїв та видатних представників медичної науки. Пропонуємо також ознайомитися з відносно молодим відділом бібліотеки інституціональним репозиторієм ОНМЕДУ. Цей електронний архів наукових надбань університету, створений за ініціативою бібліотеки і вже понад 3 роки має свій ISSN, і з 20-го року зареєстрований в міжнародному реєстрі репозиторіїв. На теперішній час повністю координується та адмініструється бібліотекою, надаючи як очний, так і віддалений супровід депозиторів, а це викладачі, молоді вчені та студенти ОНМЕДУ, науковий доробок, який розміщений на платформі репозиторію. Рушаємо далі. Перед вами фонд рекомендованої навчальної літератури англійською та українською мовами для самопідготовки студентів у затишних і комфортних умовах нашої читальної зали. Довгі, дружні та плідні стосунки з будинком музею Реріха надають нам і нашим користувачам можливість насолоджуватися репродукціями картин родини Реріхів, великих діячів світової культури. І вінчає приміщення 2-го поверху відділ суспільно-політичної літератури, де користувачі отримують книги з історії України, її культури, філософії. На цьому ми завершили свою розповідь про електронну бібліотеку і наголошуємо, що при обслуговуванні користувачів в своїй діяльності бібліотека керується ідеєю створення найбільш комфортних умов для надання повної та оперативної інформації, використовуючи сучасні технології і поєднуючи їх із багатьма багатим досвідом традиційних бібліотечних сервісів.